простор. Усе для дому та краси. Усе, про що ти мрієш. До хлопців на вулиці. Не можна, синку, ти ж хворенький, в тебе горло болить. А в білих ведмедів горло болить? Часом болить. Тоді вони приймають лізак. А мені можна лізак? Звичайно, синку. Лізак бореться з інфекцією та сприяє усуненню запалення в горлі. Лізак. Від болю в горлі тільки так. Дякую тобі, мамо, за лізак! Не соромся, коли голодний. Сміливіше. Так смачніше. Їжа не куштуй. Відкривай і святкуй. Сир Пирятин – це... Зверніть увагу на кашель. Не чекайте неприємностей. Гербіон розбирається з кашлем та його наслідками. Якобс Монарх – три в одному. Відкрити магію зерен кави Якобс. Насичений смак кави в гранулах Якобс Монарх у форматі три в одному. Для тих, хто любить смак кави з молоком і цукром. Новинка – з нотками карамелі та лісового горіха. Декасан чинить противірусну та протимікробну дію саме там, де потрібно. Пари декасану проходять через носоглотку, горло та можуть діяти саме в місці зосередження хвороби. Коли літують віруси та бактерії, для інгаляції використовують декасан в контейнерах. Ми завжди поруч. Розповідаємо твої улюблені історії. Піклуємося про твій настрій. Тримаємо в курсі подій. Ми разом. Завжди говоримо про те, що тривожить або надихає. І разом віримо в найкраще. Ми прагнемо показати тобі світ. Поговорити про важливе. Відпочити разом із тобою. Ми першими зустрічаємо тебе вранці. Ми робимо проекти, які змінюють життя. Та зберігаємо пам'ять про головне. Ми твоє українське телебачення. Щодня дивуємо. Завжди даруємо емоції. Живемо з тобою одним життям. Я переходжу на червоний, і мене ще жодного разу не збила машина. Я не звертаюся до лікарів. Здається, я і так здоровий. Я катаюся без шолому і не травмуюся. Я не користуюсь презервативами. Адже я перериваюся. А ти впевнений, що варто ризикувати? Кожна п'ята жінка в Україні позбувається дитини шляхом аборту. Перерваний статевий акт – ненадійний метод контрацепції. Тобі вирішувати. Дюрекс. Я знаю, що призначений дитині антибіотик може викликати кишкові розлади та діарею. Лактіалія – комплекс семи корисних лактотобіфідобактерій, сприяє відновленню балансу мікрофлори кишківника та захищає його від негативної дії антибіотика. Кишечна мікрофлора сформована у ранньому дитинстві – ключ до здоров'я. Лактіалія DG – з народження. Лактіалія – подбай про баланс мікрофлори кишківника своєї дитини. Відкрий свою внутрішню силу. Вдихай аромоксамид. Поєднуй. Смакуй. Дій. Магія кавових зерен Якобс у кожній частці. Мені сопливетерин, протизастудин, антивірусин. А мені просто ергоферон. Ергоферон – це боротьба з вірусами, протидія запаленню, зміцнення імунітету, зменшення симптомів в одній таблетці. Ергоферон – комплексна допомога при грипі та застуді. Зустрічайте! Новинку від Oreo – Oreo Thins. Тонкість підкреслює смак. Після років щасливого шлюбу почуття охололи. Ви опинилися на межі розлучення. Ми допоможемо зберегти сім'ю та розібратися у стосунках. «Один плюс один» починає кастинг нового сімейного шоу. Усі деталі на сайті. Що таке котолюбов? Це вишукані страви та розкішне життя, яким ми вдвох уміємо насолоджуватися сповна. Обожнюю гурме. Тресеме, весь світ твій подіум. У суботу прем'єра
новий вечірній квартал. Дуже новий, самий новий, тричі новий вечірній квартал. І ще раз. Новий, новий, новий вечірній квартал. Не пропусти нові жарти від найкращих гумористів країни. Новий вечірній квартал. У суботу о 21:30. Прем'єра. Тільки на 1+1. Безліч спокус запалюють силу принадливих ідей. Рішучий стає першим і забирає усе. Перший такий, як ти.